Дорогі земляки, хочу привітати вас із Великоднем. У цьому році наша Пасха вдома. Давайте поставимося до цього відповідально. Наша країна, і не тільки наша, весь світ переживає нелегкі часи, ми переживаємо час випробувань. Тому час карантину, пасхальні богослужіння будуть звершуватися в онлайн-режимі. Призиваю наших віруючих прислухатися до врачам, к їхнім совітам, всіх, хто живе і в Харкові, і в Харківській області. Хочу призвати вас соблюдать правила карантина. В этот день по возможности оставаться дома, чтобы вместе с вашими семьями вспомнить о славном воскресении нашего Господа Иисуса Христа. Для церкви сегодня замечательная возможность, чтобы иметь контакт с людьми на расстоянии, потому что церковь не ограничивается строением, храмом, зданием. И я верю, что придет время, когда мы вновь будем иметь хорошее время, когда вместе соберемся для того, чтобы почтить, прославить имя нашего Господа. Хоч ми не є в храмі, але молимось в своїх домівках, просимо Господа Його благословення для всіх нас, благословення для наших сімей, і також, щоб Він своєю Божою благодаттю охоронив нас від будь-якої інфекції. А зараз давайте тримати ситуацію в залізних руках. Поборемо коронавірус. Ми його, не він нас. Я наполегливо прошу вас, залишайтеся вдома. Побережіть себе та тих, кого ви любите. Прошу також прислухатись до цих рекомендацій, цих порад. І через це ми не втратимо якоїсь Божої благодаті. Але, можливо, в інший спосіб переживемо радість Воскресіння Христового. Пусть Божий мир воскресшого Христа да прибуде з вами. Христос воскрес! Мир вам, благодать вам. Пусть этот праздник принесет много радости в ваши дома. Чтобы Господь укрепил нас, и мы были стойкими сынами и дочерями веры православной. Чтобы мы победили это зло, которое коснулось сегодня. И чтобы мы радостно встретили воскресение Христово приветственными словами. Христос воскресе, воистину воскресе. Усіх запрошую до спільної молитви і усіх закликаю Боже благословення. Зі свята вас усіх, Христос воскрес! Друзі, Бог не в храмі, Бог у душі. Залишайтеся вдома, будьте здорові та хай Бог береже. Зі святом вас!